2005 році перша була моя виставка в Києві, це «Український дім». Це тільки моя була персональна виставка, а це вже вдруге, ну це вже я зі своїм сином. Він член Національної спілки художників України, тільки в Київській організації, а я член Національної спілки України, тільки в Полтавській організації. Так трапилося, що Максим оце зараз відкрив виставку одну у Івано-Франківську і паралельно виставка відкрита тут. І як я сюди попав? Просто ми вже не в перший раз, а десь вже, мабуть, у четвертий раз робимо виставку. Двічі ми робили вдвох виставку персональну в Полтавському художньому салоні. Це 2016 і 2015 рік. І 2015 робили виставку персональну теж вдвох у Львові. Це раз. І оце вже в четвертий раз ми робимо виставку вже в цій галереї. Ми теж вітаємо тебе з таким чудовим виходом у світ в рамках галереї Triptych Art. Скажи, будь ласка, що є головними темами твоїх робіт? Дуже дякую. Ну, взагалі, в темах це, як правило, така творча рефлексія на якісь або життєві події, або суспільні події. Тому, але це не є ілюстрацією до будь-яких подій. Наприклад, в серії робіт П'єта я взяв за основу класичний біблійний сюжет, але це є тільки алюзією на ці сюжети біблійні. Я намагаюсь, ну, не показуючи також якихось деталей, показати цю проблему людської трагедії в усьому відрізку часу історії. Єлизавета, скажи, будь ласка, от як тобі живеться в такій гіпертворчій сім'ї, де є і батько художник, і син його, твій чоловік художник, і ще твоя невістка співає десь, правильно? От як тобі живеться з ними? Я черпаю натхнення кожного дня. В нас вдома своя власна експозиція їх робіт, тому в мене просто з кожного дня чудовий настрій, роботи наповнюють моє життя. Корпусне письмо, це я пишу ще з 88-го року, такий стиль письма, таку техніку вибрав, мастихіном, буває, пензлем. Ну, але це воно притаманне, я його відкрив у 88-му, в 91-му році в мене там був авангард, імпресіоніст, я вибирав такі течії це, і працював в цьому стилі. Навіть наші роботи десь, якщо подивитися, можна навіть трохи їх, ну, вони похожі, бо це ніяк відчувається. Але є вже, бачу, він другий напрям вибрав і правильно, тому що художник відрізняється від інших художників. Якщо він вже знаходить себе як особистість, як в техніці виконання, так і в письмі, що він розвивається.
Скажи, чому ти навчився у батька? І, можливо, ти вже окреслив свій шлях в мистецтві? Ну, від батька це в першу чергу це якась така живописна енергетика. Ну, серед цих картин я зростав, можна сказати. І от взагалі з часом все більше і більше в нас якби погляди на мистецтво, на живопис, вони більш вже якісь спільні, більш спільні якісь погляди з'являються. І тому от зараз ця виставка, це то можна сказати, що якась така спільна естетика в ній є. Який меседж світові ви намагаєтесь виплеснути з своїх картин? Про картини художник це, як вам сказати, не можу так сказати прямо, тому що це є якесь почуття. Це художник, він як рукою, впитує. Він сам, навіть сам від себе, незалежно як, він на це творить картину. І він же це ж як керує Богом, знає, там, що спеціально літературності таких в роботах немає, що я ось картину оце хочу передати. Тому що зараз техніка наскільки розвинута, наскільки можна оці історичні такі події всі передавати. А це самі почуття, внутрішні почуття. Людина ходить, дивиться, вивчає, спілкується, і душа наповнюється оцим змістом. О, і потім він передається вже на холстах, на основах. І колористично, і композиційно. Що ти хотів би побажати і батькові, і собі на творчому шляху? Віри. Тому що, що б воно не було, все-таки шлях треба, щоб нічого не зламало, і потім воно так в житті виявляється, що все-таки правильно, що ми йдемо цим шляхом. І можуть бути якісь труднощі, складнощі, можна сказати, лінощі, так, але все-таки мати якийсь такий стержень, який не давав би, щоб руками опускатись. Ну що ж, я цілком задоволений цими двома інтерв'ю, які ми записали щойно із тобою, з твоїм батьком, і від імені всіх глядачів каналу «Укрвідіо Тревел» і програми «Мистецька хвиля плюс» ми бажаємо вашій сім'ї, де є батько і син, але немає конфлікту діти і батьки, дійсно цікавих нових доріг, дійсно цікавих нових сюжетів і головне триматися вкупі, тоді у вас все вийде. Дякую. Дуже дякую.